Прекрасний вопрос, дуже гарне питання. Думаю, що цього не знають навіть самі, ані ті люди, які будуть голосувати за цей список, тобто делегати відповідного з'їзду Батьківщини, оскільки саме там буде формуватися список об'єднаної опозиції, або там, наприклад, думаю, що не знають про це ні Свобода, яка пойде самостійно, ні Удар, який теж піде самостійно, напевно, незважаючи на те, що включить до списку об'єднаної опозиції. Тут проблема в чому? В душу людини не заглянеш. І навіть з бездоганною біографією люди, коли бачать перед собою купу грошей, вони можуть поступитися своїми принципами. Це є проблема. На жаль, проблема вона полягає в тому, що не в тому, що погано відбирають, хоча в цьому теж є питання, що треба дуже прискіпливо підходити до самих кандидатур, щоб за ними не тягнувся відповідний шлейф там і так далі. Але при цьому я ж говорю, що коли людина бачить таку купу грошей, які там пропонують 5 мільйонів, 10 мільйонів доларів, мільйон доларів, в неї може впасти клямка, найчесніша людина там прийняти, напевно, рішення, яке не відповідає нашим уявленням про нормальну, чесну політику. Як цього як неможливо вити це? Ну, перший етап, наразі, все-таки дав відбір. Хоча я ще раз підкреслю, що це не останній, не крайній механізм, який перешкоджує. Друге, що людина, яка дозволяє собі такі речі, вона повинна не мати майбутнього в політичному житті. Часто приводимо, наведемо приклади з іноземної практики. Все, людина перейшла з фракції, все, до побачення. В неї немає політичного, чи проголосувала невідповідно до рішення фракції. Все, в неї немає політичного мотиву. Вона виключена з політичного життя, яким мотивом вона там не міркувалася. І останнє, все саме головне, що не треба мати і, як звичайно, цю практику покупку депутатів за гроші. Треба просто від неї відмовитися. Раз і назавжди. Я знаю, що це ідеалізм, тому що коли там є питання вирішення політичної ситуації, да, політичного питання, то шукають всі способи, в тому числі і грошові, або ми ж розуміємо, що не використовують не лише гроші, а й засоби тиску при голосуванні. Да? Ти в бізнесі є там гарне, да? Його не буде, в тебе там сім'я, щось там, а ми так зробимо, щось там тобі не дуже гарне буде. Тому просто виключити оцю практику перекупу тиску на депутатів. Я думаю, що це дуже важко, але це от саме основний крок. Якщо не буде попиту, не буде і пропозиції.